Вже тиждень село Нечаївка на Черкащині ховається за димовою завісою. Тут на площі гектару горять трив'яники. Щоб не загорілися людські хати та ліс, рятувальникам доводиться чергувати цілодобово. На місці пожежі виливають більше 100 тонн води на день, але загасити не вдається. Димова завіса така, що людям важко дихати. Рятувальники готові працювати цілодобово, але затемно гасити небезпечно. На місцях вигорівшого торфу утворюються провалля. Ми цього візуально зверху не бачимо. Образовуються прогари, метр-два. Це складає небезпеку для людини і, само собою, для техніки. Гасіння торфу – одне з найскладніших завдань для рятувальників, адже такі пожежі мають прихований характер. Вогнеборці кажуть, що пожежа сталася через людську недбалість. Від спалювання бадилля спалахнули сухі трави, а потім почав горіти і торф. Прогнозів не дають, адже впевнені, що швидко не впораються. Ми не можемо це спрогнозувати, чому, перше, це погодні умови. Дуже сухо, і ми не бачимо, куди пожежа далі повернеться, який буде вітер. Щодня ця площа зменшується. Не так швидко, як нам хотілося. Дощ, якщо пройде година-дві, нічого не буде, толку від цього ніякого не буде.